Слов'янську можуть з'явитися 5 новеньких тролейбусів львівського виробництва. У підсумку позачергової сесії Слов'янської міської ради депутати ухвалили рішення про клопотання перед Донецькою міськрадою. Донецьк попросили передати до комунальної власності Слов'янська 5 лазів. Тролейбусы, которые были получены перед Евро, которые прошли там обкатку, это позволит нам увеличить выпуск подвижного состава на линию, обеспечить безопасную перевозку пассажиров и качественно перевозить пассажиров. Нагадаємо, нинішня власність нашого тролейбусного управління має вік до 20 років. Тепер, якщо донецькі депутати ухвалять клопотання наших, новенькі лази з'являться у нас десь за місяць. У перспективі ж міська влада ставить питання про збільшення рухомого складу до 30 одиниць.